На ганку палацу Нойхарденберг поруч із прапорами країн Великої Сімки майоріє синьо-жовтий стяг. Україну та її представників вже традиційно запрошують на всі заходи групи семи, які нині проводить головуюча в організації Німеччина. Зустріч міністрів економіки не стала винятком, тим більше, що говорили на саміті переважно про Україну. 350 мільярдів євро – сума, яка знадобиться для відбудови України після війни. Це спільна оцінка українського уряду, Єврокомісії та Світового банку. Цифра гігантська, заявив на зустрічі економічної сімки і господар німецький віцеканцлер та профільний міністр Роберт Габек. І одразу додав – група семи знає, де взяти гроші. Все просто. Інвестиції, інвестиції, ще раз інвестиції. Велика сімка планує розробити карту інвестиційних можливостей України. Вона дозволить іноземним компаніям швидше і простіше виходити на наш ринок. Деталі Габек повідомив на спільній прес-конференції з українською колегою Юлією Свириденко. Для відновлення України потрібні великі гроші. Нам необхідно мати інструмент, фонд, який забезпечить компаніям умови для інвестицій. Йдеться про створення великого глобального фонду, що залучатиме кошти для відбудови України від приватних інвесторів, банків, хедж-фондів. Крім економічної допомоги, Габек пообіцяв і військову. Партія «Зелені», яку він представляє в уряді, вимагає від канцлера Шольца негайно збільшити поставки зброї Україні, передусім важкої. Ми надамо більше, і ми вже багато зробили. З Німеччини надходить високоточна зброя. Так, наприклад, українська армія використовувала гаубиці 2000 під час контрнаступу. А якщо ви згадаєте минуле, то побачите, що позиція Німеччини стосовно поставок зброї змінювалася залежно від ситуації на полі бою. Зброю в німців просив і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук цього тижня теж був у Німеччині. І теж у рамках зустрічі групи семи. Його запросили на конференцію голів парламентів Великої Сімки. У Берліні Стефанчук закликав німців не чекати, доки наважаться інші західні держави, а проявити лідерство і першими напряму відправити в Україну бойові танки. На кожній зустрічі з усіма. Нам потрібні танки, нам треба зрушити це якесь незрозуміле коло, оці якісь незрозумілі секретні операції кільцевого типу. Нам потрібна сучасна зброя. Вони питають, для чого вам сучасна зброя, і я їм просто сказав, подивіться, яка ситуація у війні була до цього, яка була в останні два місяці. Оце вам порівняння тих систем, які використовуються українськими збройними силами. Коли ми використовуємо сучасну зброю, то це... Противник втікає. Коли ми використовуємо зброю радянського зразка, це йде війна на виснаження, в кого більше солдат. Як передати Україні танки «Леопард» уже придумали німецькі експерти. Вони пропонують, щоб це зробила не окрема європейська держава, а група країн. Така собі європейська ініціатива. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.